Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже крута, цікава гостя. Причому тема, яку ми з нею будемо сьогодні обговорювати, ну, на 100% пов'язана з її професійною діяльністю. Просто вона, я б сказав, так буде трошки ширше, ніж якесь конкретне одне розслідування, щось таке. Чому? Ну, тому що ця шановна пані у нас за останні кілька місяців мала дуже багато цікавих, скажімо так, бесід, умовно називаємо їх західними політиками. Про те, як вони реально приймають рішення, як вони про що думають, як, ну, про все, від війни до санкцій, от від того, як вони ставляться до України, до планів і так далі. От це дуже цікава історія. Насправді, наша сьогоднішня гостя – це дуже відома українська журналістка-розслідувачка, людина, яка туди їздила як журналістка, і там от багато чого цікавого дізналася, тому от з якою цікаво поговорити. Вона не дипломат, вона може собі дозволити говорити багато речей, які, може, дипломатам говорять там на вушку, вони не мають права цього сказати, а вона має, бо вона журналістка. І це пані Любов Величко. Привіт. Вітаю. Нормально ти представився, в порядку, нічого не забув. Фрілансерка, треба було сказати, да? Ну так, хочу лише зазначити на початку, що я не міжнародний експерт в політиці міжнародній. Про Ізраїль не питають? Про Ізраїль. А про Тайвань? Ні. А про Бірму? Будь ласка, дуже тебе прошу. Я зустрічалася з політиками, з урядовцями, з представниками громадських організацій, з журналістами-розслідувачами в рамках різних конференцій, поїздок. За останніх там 10 років, в принципі, я була в 28 країнах ЄС. І... Тому що ти шпію? Та ні, я шпію. Пане Малюк, перевірте, пожалуйста. Я так, користуючись ефіром, хотів би звернутися, бо що та на сільне довольне? Ну, да. І що? І я в рамках цих різних поїздок, я завжди задаю питання, ну, як дитина задає питання дорослим. І прямі питання, і без апеліції. А куди беруться діти, чи що? Ну, мається на увазі, що я не дипломат, і я не звикла рюшечками прикривати свої питання, і я завжди... Додавлюю... А борочками, так, думаєш, так, да? Так. Я додавлюю співрозмовника, що він мені сказав те, що він реально думає. Тому що мені хочеться насправді знати, що там відбувається, як там все влаштовано, і що, ну, що вони думають насправді поза цими офіційними заявами. Якщо не секрет, так, в двох словах. Тобто, от ти була на якихось форумах, хто, ну, от хто там був, я маю на увазі, можеш прізвище не називати, але я маю на увазі в плані статусності, щоб розуміти, от з ким саме ти спілкувалася. Наприклад, коли я їздила в Брюссель, ми зустрічалися із людьми, які працюють в єврокомісіях, європарламенті. Угу. Ну, тобто це депутати європарламентів. Депутати, так. Так, так, так. Тобто це євроміністри, так, так, так. Також ми спілкувалися з експертами, людьми, які, ну, є технічними так званими людьми, але насправді це сірі кардинали. Це ті люди, які збирають первинну інформацію, там, спілкуючись з громадянським суспільством, ГОшками, журналістами, пишуть свої там меседж-бокси, передають їх політикам, а потім ці політики озвучують ці меседж-бокси. Тобто, здавалося б, це просто технарі, але насправді політики... З яких країн вони були в основному? Ну, це люди із Німеччини, з Італії, з Іспанії. Це не ті, хто дружить з росіянами. Це ти про італійців, іспанців? Ну, там багато таких, ні, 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 я маю на увазі, я говорю про людей, конкретних людей, да? Тому що в Європарламенті також різні партії є. Ну, добре, а давай тоді розпочнемо цікаво твоє спілкування. І, до речі, от мені єдине, перед тим, як ми перейдемо до конкретики, от, ну, умовно кажучи, от там стоїть перед тобою євроміністр, по-перше, ну, навіть якщо у тебе були, типу, офреки, прямо коли ти один на один, тет-тет була з людиною? Так, у нас були, типу, офіційні частини, коли ми сиділи за круглим столом, спілкувалися, але це, знову ж таки, не під запис. Ну, це було спілкування, живе спілкування. А вас перевіряли прямо, щоб не було запису, чи як? Ну, ні, ніхто не перевіряв, але камери там не стояло, і там не було журналістів. Ну, це ж могла там, умовно, телефон включити у себе там в кишені. Звичайно, у мене є такий блокнотик, який я перечитувала, щоб згадати, про що ми говорили з ними. Пане Малюк, бачите, як ми, а? Так, так. Тобто ми робили якісь нотатки, але це було, скажімо так, спілкування для того, щоб розуміти, що відбувається. І вони від нас також хотіли отримати інформацію, що ми думаємо про там ситуацію в Україні, про те, наскільки ми там закорумповані, як у нас реформи просуваються. А як вони реагували на от питання найчастіше, от, ну, не політкоректні, там, без цього політесу, а прямо там обличчя. Що ви думаєте про Україну? Реально? Хотіте опять русский газ? Глаза мені сотри, не тренді. Чи як ти з ними спілкувалася? Був у мене яскравий такий епізод, коли я спілкувалася з представником аналогу нашої рахункової палати в Лондоні. Ну, тобто це британський. Так, так. Тобто це був візит в Лондон, аналог нашої рахункової палати, там в їхній рахунковій палаті 100 чоловік працює, і оце був один з керівників.
І коли вони мені говорили про їхні результати за, ну, за рік роботи, там були смішні результати. І коли я задала уточнююче питання, вибачте, а чому ви так жахливо працюєте? А, чоловік просто почервонів. Став як буряк. Деякі люди з нашої української делегації потім казали: Люба, ну чому ж ти так прямо задаєш питання? Чому а що ти вирішила, що непогано працюєте? Ну, якщо за рік 100 чоловік нарило порушень на 5 тисяч фунтів, ну, по-твоєму, це... А може це означає, що порушень нема? Ні, в тому то й проблема. Я уточнила це питання, я задала це питання. Виявляється, у них там з поданням інформації велика біда. Значить, у нас не так, як у них не так, як в Україні, коли прем'єр-міністр каже, а що там у вас в Міністерстві екології відбувається? Ну, бистренько мені звіт на стіл. І міністр екології швиденько внесе звіт. Ні, у них там не так. У них там, якщо прем'єр-міністр захоче таку ж інформацію, йому міністерство скаже, а ми не дамо цю інформацію. І все, діалог закінчений. І так само Рахункова палата надає, задає питання, і їхні, так, я сама в шоці, так, у них структури працюють паралельно і незалежно один від одного. І це дуже заважає в розслідуванні саме фінансових злочинів і фінансової корупції. Тому в Британії, ну, так, так є така, не то що міф, а, ну, стала така думка, що там корупції немає, як у нас в Україні, але там корупція пов'язана із російськими грошима, в основному, із впливом на політиків за гроші інших країн. Думаю, не тільки російські вже там, я думаю. Так. Я, наприклад, просто по футболу можу судити, враховуючи, скільки там скандалів з закупівлею британських клубів, всякими там катарськими шейхами, ОАЕ, Саудівська Аравія. Я думаю, так, от це теж там по повній програмі. І, до речі, до 2022 року в Британії дружно всі політики робили вигляд, що вони не, ну, у них немає проблеми впливу російських грошей. А, ну, це так, стара історія. Вони, да, дуже, да, робили вигляд. Тільки після 2022 року вони почали задумуватися і щось робити з тим, щоб якось протистояти цьому російському впливу. Добре, ну що, тоді давай на конкретику перейдемо. Що ж ти там цікавого нарила? Ну, по-перше, чи питала ти їх, наприклад, коли дійсно Україна, і чи дійсно Україна стане членом ЄС? Чи ми станемо таким членом ЄС Шредінгера, як Туреччина, яка вже 40 год веде перемовини про вступ? Я задавала це питання. І що тобі казали? Мені говорили про те, що нам потрібно формально, щоб ви виконали наші вимоги. Це час, ти ж розумієш, так? Так. Але поза тим, до них нарешті дійшло, що корупція – це не ознака однієї України. Так. Правда? Да, вони, тому що у них вже ж була спочатку ця відмазка, що Україна дуже корумпована, тому ми ЄС не беремо в ЄС. А Болгарія, значить, була не корумпована, коли вони ЄС брали, да, чи Румунія? Так. А тепер вони вже навіть, ну, в приватних розмовах кажуть, ну так, ми розуміємо, що корупція в Україні є, але у вас зате прозорість набагато більше, ніж у нас. У вас доступ до інформації набагато крутіший, ніж у нас. А геополітично, мені от цікаво, чи хтось з них був настільки сміливий, щоб говорити про реально, чи готова Європа, ЄС, я маю на увазі, брати на себе всі ті, по суті, безпекові ризики, беручи в свій склад Україну, розуміючи, з іншого боку, що якщо вони їх не візьмуть, їх буде ще більше. Ну, нам би так хотілося, щоб вони так думали, я сподіваюся, вони це розуміють чи ні? Я не побачила, щоб вони це дуже сильно розуміли. А, от так. Да. Але ще у них така біда є, вони не пояснюють своїм виборцям, ну, в кожній країні з ЄС, да, наскільки жахлива економічна ситуація в Україні. При цьому виборці думають, що вони ж, бідняшки, страждають економічно від війни в Україні. Mm-hmm. І в результаті мені, от коли я спілкуюся з жителями, ну, просто з пересічними громадянами в ЄС, лунають отакі слова, що ви знаєте, у нас за рік війни в Україні, тоді це було ще за рік, на 10% пальне подорожчало. Жах! І так все подорожчало, і газ подорожчав, і електрика подорожчала, все подорожчало. І коли я їм кажу, ну, слухайте, це, звісно, неприємно, а ви знаєте, що в нас пальне на 100% подорожчало? Вони такі, як це на 100? Я кажу, ну, от бензин коштував 33 гривні, а тепер 66. І це урядовці тобі таке говорили? Чи це, ні, це кажу про пересічних людей, але я хочу зараз перейти до урядовців. Я потім, коли це почула, я почала спілкуватися з різними людьми на цю ж тему. І виявилось, що вони кажуть, так нам журналісти про це не розказують, нам урядовці про це не розказують. Вони цю інформацію, ну, не мають звідки отримати. Тобто українські сайти вони явно не читають. Тобто про те, що 2 плюс 2, що якщо війна, то погано, вони цього не розуміють, да? Чи як? Вони не усвідомлюють, наскільки це погано з економічної точки зору для українців. Вони розуміють, що ракети стріляються погано, це страшно, але вони думають, що, ну, якщо в мене на 10% подорожчала електрика,
то це в мене величезна катастрофа, і вони не задумуються, просто навіть фоново не задумуються про те, що в Україні в 10 разів гірша ситуація з економічної точки зору. Це ніяк там спілкування, наявність їх це в цьому сенсі не, так би мовити, не просвіщає? Ну, якось до них це не доходить. І це проблема, мабуть, і наших дипломатів, те, що вони мало працюють там з місцевими журналістами. Та вони не мають права, є Єрмак. Ну, добре, добре. У нас є група Єрмака Макфола. Всі, як там сказав Данілов, у нас на закордон, має говорити президент, Кулєба і ще хто-то. Кстати, Єрмака він там не назвав. А всі остальні рот закрили, і все. Поки Зеленський не сказав, цього нет, все. Отак. Ну, тобто журналісти закордонні, вони не пояснюють своїй аудиторії, що ми маємо не тільки проблеми з, там, з обстрілами, що ми маємо проблеми чисто як у Європі, з тим, що у нас страшенно все подорожчало. І тому що якби політики це навіть пояснювали, це було б вигідно усім, і українцям, і політикам. Чому? Тому що якщо політик говорить, що дивіться, у вас на 10% подорожчало пальне, а у них, блін, на 100%. Типу, наші проблеми з їхніми порівняно це ніщо. Тоді було б якесь порівняння в голові у пересічного європейця, і тоді б вони б і більш якби лояльніше ставились до того, що там якісь гроші виділяються на Україну, да? По суті, за їхні ж кошти, за кошти платників податків. Ось. І тому, відповідно, зараз дуже важливо просувати ще більше цей наратив, що а давайте будуть гроші давати не платники податків. А хто? А росіяни за рахунок активів, які знаходяться на території ЄС, на території Сполучених Штатів Америки тих же. А там же вони тобі знаєш, що скажуть? We got no laws to do this. We got no laws to do this. It's very hard procedure, you know. We can't do this. We are searching for this, for approaches to do this. But, you know, it's very, very difficult to us to do this for our laws. Хорошо я показав, як вони говорять? Ти думаєш, я не чув, ну, з іншого боку, вони ж праві про закони. Ну, дійсно, немає ж прецеденту такого ще в історії світу, правда? Почекай, в кожній, ти просто, я спілкувалася на цю тему з представниками різних країн, з Євросоюзом. Насправді, якщо покоперсатися в законодавстві там, тієї ж Британії, там, Німеччини і інших країн, у них є підстави і в них є легітимні можливості жучити російських олігархів на місцях. Яким чином? В кожній з цих країн є орган, який відповідає за розслідування нелегального походження коштів, тобто відмивання коштів. Да? Якщо в них знаходиться інформація про те, що ось цей будинок куплений за кошти відмиті, угу. То кримінальна справа відкривається, в рамках кримінальної справи, поліцейської кримінальної справи, воно все арештовується. Тут вже ж питання, не скільки воно буде тримати, а про те, щоб зробити так, щоб росіянам було максимально некомфортно, в принципі, тримати активи в Чекай, країнах ми з тобою говоримо про те, щоб ці гроші дали нам. Так. Проблема в тому, я ж теж з ними спілкуюсь багато, і вони тобі, от, що чому я те жалке лепітання видав, тому що вони говорять дуже просто, і я їх, в принципі, розумію. Вони говорять, у нас нема прецедента. Прецедента вилучення такого розміру активів, ну, вони трошки прибрихують, тому що була історія з Муаммаром Каддафі, але з іншого боку, там ці гроші не забрали, їх просто заморозили на 20 років. Розумієш? А тут вони кажуть, що нам треба не просто їх заморозити, це ми можемо, але ж ми маємо їх, як вам їх віддати. А як? У нас це ніде не прописано, як це робити. Але є гарна новина. А ну? В цьому напрямку ведеться велика робота зараз. Ким? Ну, на рівні Євросоюзу, в тому числі. Бог, дай Бог. Реально, у них є Єврокомісія, в них є в рамках Європарламенту, Єврокомісії спеціальні департаменти, які саме цим питанням і займаються, як зробити так, щоб можна було вилучати років російські через активи. Дороблять, знаючи їх швидкість, ладно, вибач. Сорі, мої ціні. Насправді європейці дуже зацікавлені в тому, щоб все це вирішити, тому що насправді це їх проблема. Вибачте, це реально їх проблема, не американська, до речі, їх проблема. Тому от прямо що, у них. Повторюсь, їм вигідніше допомагати Україні російськими грошима. Конечно. А не своїми грошима. Конечно, 100%. Тому вони це, ну, звичайно, ти як істинний євроскептик, як я зараз. Ну, я не те, що євроскептик, я, а що, є щось краще?
Без питань. Це як з демократією правильно перестали. Отвратительна річ. Ну, краще ще ніхто не придумав. Так і Євросоюз. Так, тому вони, до речі, спілкуються активно, ну, я маю на увазі представники там, Єврокомісії, з українськими громадськими організаціями, журналістами-розслідувачами, щоб вони також підкидували їм інфу про те, які ще існують там схеми, наприклад, приховування цих активів і так далі, для того, щоб ці схеми можна було блокувати. І, до речі. А вони не знають, так? Да? Маючи всі документи державного контролю. Постійно щось нове з'являється, постійно. Ось вони знайшли, наприклад, кілька схем того, як Росія все одно товари подвійного призначення отримує, так? Да? Ну, так. Да. Є кілька стабільних схем. І вони вже розробили свої, як то кажуть, ну, не на законодавчому рівні. Вони придумали, як ці схеми блокувати. І вони що роблять? Вони оцей рецепт успіху, типу, як заблокувати російські схеми, вони беруть і розсилають їх там урядам своїх країн, країн Євросоюзу, і кажуть, уряди, ви хочете заблокувати ці схеми? Ось вам рецепт, будь ласка, блокуйте. А якісь угорці, да, ми очень хотим заблокувати російські схеми, а що нам дадуть 2 мільярди газу сьогодні зимою? Який тут зв'язок? Ну, вибачте, скептицизм. Ти якраз заговорив про проблему, яка існує. Те, що Євросоюз щось, якусь санкцію впровадив, ну, затвердив. Все, офіційно санкція прописана. А хто це буде перевіряти? Це не означає, що це автоматично працює в кожній з країн ЄС. Тобто це спускається на урядовий рівень, і вже уряд конкретної країни вирішує. А у нас тупо нема повноважень. Да, і тут уже потрібно, щоб наші дипломати на місці в цій країні додавлювали, працювали знову ж таки з медіа, з громадянським суспільством. Ну, поширювали цю тезу, що це потрібно робити. У вас інструмент, чому вам це вигідно? Ми вам зараз пояснимо. Тиснув на місцях, і наскільки класно працює наші дипломати на місцях, настільки більш ефективно це буде працювати в результаті. Я спілкувалася з однією людиною, яка працює, ну, він працює в Брюсселі. У них організація займається якраз тим, що приїжджає в кожну з країн ЄС і перевіряє, зустрічається з урядовцями, з парламентарями в кожній з країн і розбирається, наскільки санкції впроваджуються на місці ефективно. Що робить уряд? Мені дуже цікаво зрозуміти такий момент. Вони от поза ефіром не казали, що да, звісно, плохо ж нам приходиться, так вигідно було з Росією працювати. Ну, звісно, да, треба ж як-то їх нахтю чи ні. Такого не говорилося? Якщо так тихонько, особливо німці якісь. Вони говорили, що ну так, ми повинні були подумати про те, що російський вплив гасити ще до 2022 року, але ми думали, що не, ну, що все буде типу більш-менш спокійно, і нам здавалося, що занадто жорсткі міри вони приведуть навпаки до ескалації. Отакі в них були рожеві окулярчики. І коли ти це сидиш і слухаєш, ти думаєш, ну камон, ви просто думали про свій гаманець. От як там Меркель просто говорила. Кстати, я тобі скажу, якби Путін не напав в 22-му році, я думаю, Меркель би зараз ставила пам'ятники. Молодець, красава. Да, це так, для розуміння. Окей, щодо санкцій. От, тобто, грубо кажучи, ми по великому рахунку приходимо до дуже чудового виставку, що по великому рахунку нам все одно треба працювати з кожною конкретною країною окремо. Тобто брюссельський обком нічого не рішає по факту. Я правильно зрозумів твою думку? Брюссельський обком – це люди, які типу озвучують офіційну позицію Європи, цивілізованої Європи. Але, тобто, але реально дії хочете – ідіть конкретним прем'єр-міністром конкретної країни і кажіть, активізуйте ваші розслідування кримінальні по російським активам у вас на території вашої країни. Ось вам чому це вигідно, ми вам будемо допомагати тим-то. Це набагато швидше, тому що Європейський Союз, Єврокомісія, Європарламент – це настільки довгий шлях. Тобто, коли вони вже народять щось, там уже не актуально, розумієш? І поки воно доходить, скажімо так, до кінцевого споживача, це вже нікому не потрібно. І плюс, треба ж не забувати, що те, що вони щось собі там вирішили, затвердили, що це санкція, це не означає, що це автоматично працює. Вони знову ж таки йдуть до кінцевого споживача, до того ж самого прем'єр-міністра. Тобто, логічно, давайте подумаємо, для чого нам витрачати сили, час, енергію для того, щоб довго і нудно з Єврокомісіями працювати, якщо ми зразу можемо піти до прем'єр-міністра конкретної країни
і проговорити, що нам потрібно і яку вигоду отримає ця конкретна країна, якщо вона буде йти оцим шляхом. Окей, тоді у мене питання, от знову ж таки, враховуючи цей момент, от зараз у нас новина прийшла, здається, вчора чи позавчора, що Єврокомісія нарешті приступила до підготовки 12-го пакету санкцій. Значить, який в першу чергу буде присвячений двом речам, наскільки там було написано в повідомленні політику, здається, що, по-перше, значить, вони будуть займатися забороною діамантів російських, що, як би, очень великі гроші, друзі. А друге, це, значить, власне, те, про що ти говориш, обрізанням ніточок, які вже є, що санкції вже дохрена і трошки, і більшість з них не те, щоб не працюють, але потім прилітає черговий шахет і такий, о, прикольно, вигун австрійський, це французьке, це звідти, це чеське, це ще якесь, і ти такий, прикольно у вас санкції роботують, пацани, огонь. Мені просто цікаво одне. Тобто, це буде та сама історія чи ні? А нафту у нас, як хто у нас возить, друзі, якщо ви раптом не в курсі? Знаєте, хто російську нафту возить? Греки. Греки, друзі, возять на російську нафту. В першу чергу, грецькі великі нафтові танкери приходять в цю, як це срання називається, Новоросійськ. Беруть там нефть і припливуть, розгружаються в 8-мільній зоні перед Грецією, щоб не заходити. І все, при цьому у них чудесно. Все. Кстати, хто у нас російський газиком торгує? Німеччина, ну і так далі, тому подібне. Тобто, грубо кажучи, слухай, ну це ж прям вообще жопа виходить, Єврокомісія нічого не вирішує, чи як? Ну, це Єврокомісія дає формальну згоду і посил до кожної з країн ЄС про те, що ось вам інструмент, можете його використовувати. А якщо не будете, то що вам за це буде? Нічого. Пальчиком отак от помахаємо і скажемо, ех ви, а ми вам дали інструмент, а ви ним не скористалися. У відповідь на що той же Опрен скаже? Він скаже, пацани, дайте ще 2 мільярди. Да. Невесела картина. Ладно, окей, добре. Давай, от я зараз можу, звісно, тут в риторичних позах задавати багато питань. От що тебе особисто найбільше вразило в їх відповідях? Найбільш цікаві речі, які от варто людям розуміти, з тих, що навряд чи хтось чув. Давай так. Вони в шоці від того, що у нас реально є громадянське суспільство, яке дуже потужно може впливати на уряд, на парламент. Поясню, до чого я веду. Ось питання реконструкції всі зараз обговорюють, да? Гроші на майбутню реконструкцію, відбудову. Яка була в них ідея спочатку, ну, в європейських політиків? Що вони, умовно кажучи, візьмуть свою якусь команду аудиторів, яка буде сидіти в затишному офісі в Брюсселі і буде по фінансовим звітам, якими надішуть українці, перевіряти, чи в нас розкрадаються, чи не розкрадаються гроші. Прекрасна ідея. Я підтримую трьома руками, щоб саме так і було. От я тобі серйозно кажу. Значить, вони думають, що ці люди в затишних офісах в Брюсселі зможуть побачити як корупцію в паперах, дивлячись в папери. Але ж ми ж знаємо, що це так не працює. Не працює. Тому що вони думають, чому в них така ідея була спочатку? Тому що вони думають, що громадянське суспільство України самостійно не може побачити корупцію в себе ж на території держави. І воно не може проаналізувати ті схеми, які існують, воно не може вплинути на місці, на того ж політика. Ні, побачити вони, може, вплинути не так, факт. Вони думають, що наше громадянське суспільство не в силах це зробити. Окей, а що вони не праві з іншого боку? Ну, от у нас, господин Шурма, твої колеги зробили розслідування, здається, з Бігуса, да? По розкраданням, які приписують особисто заступнику голови Офісу Президента. Уже понад місяць пройшов. Нуль реакції. Нуль. Окрім того, що він пішов в якісь там медіа і робить там піарні статті за бабки і себе відбілює. Все. Нічого більше. Так що вони не праві? Давай закінчу думку. Прошу. Ти мене на півслові вибирав. Моя ідея, ідея інших людей, антикорупціонерів в Україні є така, що логічніше, щоб Євросоюз давав кошти українським громадянським інституціям на те, щоб вони на місці, там, в своїй області, наприклад, робили розслідування, дивилися, наскільки там гарний побудували там дитячий садочок чи школу тут, на місці. Тому що вони можуть ножками туди піти, пофотографувати, поспілкуватися. Фінансові звіти Євросоюз і так отримає. Але повну картину, реальну, глибшу, може показати тільки та людина, яка живе в цьому регіоні, яка переймається проблемами цього регіону. Тобто, набагато ефективніше, щоб це робили самі українці в себе на місцях. Ті громадянські, там, громадські організації, наприклад, які
мають довіру у суспільстві, так? Ну, наприклад, там State Watch, так? Вони системно аналізують там російські активи в Україні, щоб вони на конкурсній основі отримували ці кошти і аналізували, і подавали звіти Євросоюз. І Євросоюз вже бачить, яка тут у нас корупція є, чи немає під час відбудови. Тому що, вибач мене, я по собі знаю, кабінетні розслідування такого типу, ну, вони дуже непоказові. Непоказові. І коли ти розказуєш тим же європейцям про те, наскільки легко ми отримуємо інформацію, ми це журналісти, громадянське суспільство, в принципі, ми розкриваємо їм очі на те, що ми, наша прозорість набагато вища, ніж у них, там в тій же Британії, да? У нас стільки відкритих реєстрів, тільки немає в жодній країні Євросоюзу. Тобто, зараз твої слова почує хтось з, не буду поганих слів казати, з Офісу Президента, і вони скажуть, от, подивіться, під час війни треба закрити. Бо враг увидить і... От. Богдан, ще одна позитивна новина. Почекай. Спілкуючись зі своїми колегами з Італії тієї ж, наприклад, із Британії, з Австралії навіть, на тему відкритих даних і доступу до інформації, я дійшла висновку, що навіть під час війни у нас набагато більш відкритих даних, ніж у них. Я була сама в шоці. Розумієш? В Австралії. Країна... У них нема публічних закупівель чи що? Почекай, у них, щоб отримати інформацію, да? Журналіст пише запит, так. Вони дають інформацію, але за гроші. Тобто ти повинен заплатити, щоб вони дали тобі інформацію. Слухай, ну з іншого боку, як окей, я заплачу на питання, але вони зобов'язані дадуть тобі інформацію будь-яку. Не факт. Ну от хорошо, по публічним закупівлям. Давай так. Я не готовий відповісти конкретно на це питання. Ні, не обов'язково Австралія, ну в цілому. Але, наприклад, Німеччина. Ну. Журналіст пише запит. Так. Якесь міністерство. Так. Дайте мені ось цю інформацію. Місяць чекає відповіді. Телефонує. Це реальна історія, яку переказую. Телефонує через місяць. Увага, хто не знає, ми 10 днів максимум доступ до публічної інформації мають наші органи влади в Україні, щоб дати відповідь. Угу. Мені в Німеччині проходить місяць. Він спілкується з представником прес-служби, йому говорять: "Вибачте, ми не знайшли цю інформацію." Діалог закінчено. До побачення. Чи можливо уявити таку ситуацію в Україні? Він може оскаржити десь відповідь? Ну, як показує практика, ніхто цим не займається. Ніхто. Тобто це, здавалося б, Європейський Союз? Але ні, друзі. Я сама, коли працюю над транскордонними розслідуваннями, то я знаю, що в першу чергу, що перше, що я роблю, це пишу запит за кордон. Тому що я знаю, що вони дуже довго будуть відповідати. В ту ж Британію. Міністерство екології якось надсилало запит, щоб отримати один документ, я потратила 2,5 місяці. Угу. При цьому вони тричі мені відповідали, в нас була переписка, 2,5 місяці один документ. Я не пам'ятаю за своїх 15 років в журналістиці, щоб я стільки часу витрачала на якийсь запит в Україні. Розумієш? І європейці, вони, ось ти кажеш, що шокує, вони не знають, що в Україні настільки кайфова ситуація з доступом до інформації, з відкритістю. Вони собі, в них собі образ Україна, корумпована країна, все, в них отаке бачення. І коли ти їм говориш, що друзі, та у нас інформація відкритий вагон, у нас провести розслідування, це отак от зробити. Я завжди повторюю, що працювати журналістом-розслідувачем в Україні, це просто... Ну, це найкраще місце в світі, де можна працювати журналістом-розслідувачем. Тому що у нас стільки можливостей легко отримати інформацію, скільки немає ніде. Розумієш? Для них це шок-сенсація. Окей, що для них ще шок-сенсація? Що, ну, або я ж кажу, от мені цікаво, якісь речі, які в їх словах тебе більше все здивували. От, там, можеш не вказувати, хто конкретно, звичайно, але ну, от, щось, що тебе прям, що негативно, позитивно, пофіг. Вони насправді не розуміють до кінця, що українське суспільство, воно настільки навіть не демократичне, ми в душі десь анархісти, що навіть якби Зеленський, в них, знаєте, була якась така думка, що якщо це Зеленський молодець, що він не втік з Києва, угу. От якби він втік з Києва, України б уже не було. Ну, тобто, але... Ну, легітимної влади б дійсно не було. Так, легітимної влади. Але вони не розуміли, що українське суспільство, воно дуже сильно не залежить від думки влади. Ми самі по собі настільки внутрішньо борці за свободу і за незалежність,
Я думаю, що кожен українець, який прокинувся від обстрілів 24 лютого, в нього було оцей жах і ненависть до росіян, і було бажання взяти зброю і піти і особисто вбити хоча б одного росіянина. І в цей момент нас не вистрелювала думка: о, а що з цього приводу думає Зеленський? Чи можна мені це робити? Ми дозволу нікого б не питали, тому що в нас, тому що ми розуміємо, що ми боремося не так за квадратні кілометри, ми боремося за право жити так, як ми хочемо. Ми боремося за квадратні кілометри теж, я тобі скажу. Звичайно, але це в другу чергу. А в першу чергу ми боремося за те, щоб самим вирішувати, як нам жити. Щоб нам ніхто не вказував, Росія в тому числі не вказувала, що живіть ось так. Тому що ми сильніші. Ні, ми будемо боротися, але ми не хочемо жити в рабстві. От ми проти рабства і боремось, грубо кажучи, так? А вони, окей, добре, я скажу, я просто співвідношу зі своїм досвідом цікавого. Я просто теж дуже люблю завжди з ними прямо спілкуватися, але просто, тут, напевно, треба виходити з країни. Тобто, грубо кажучи, представник кого перед тобою сидить. Звичайно. З італійцем треба говорити по одному, з німцем по іншому, з французом по іншому. З французами мені не складніше спілкуватися, напевно. Тому що з ким, а з ними я просто ніколи не знаходжу спільної мови, тому що у нас абсолютно інші інтереси, і це треба, на жаль, розуміти. До речі, відкрию вам великий секрет, друзі. Саме Франція буде нашим головним конкурентом, коли ми в Євросоюз в плані аграрочки пійдемо. Угу. Ми з ними будемо конкурувати в усьому. От просто в усьому. Яблука, вино, сир, хліб, от все. І повірте, французи нам ще багато крові поп'ють. Більше, ніж поляки, поповнять тебе слово. Просто поляки, вони будуть кричати про це, а французи будуть мовчати, ну, робити своє. І, до речі, що не знають ще, не розуміють політики до кінця, не всі в Євросоюзі. Наші чи їх? Їхні. Вони не розуміють, що українське суспільство дуже сильно змінилося за цих півтора роки в плані ставлення до корупції. Згадай, як українці ставились до корупції і там корупційних скандалів півтора роки тому, і як вони ставляться зараз. Зараз для нас корупціонер – це таке ж, як російський воєнний злочинець. У нас толерантність до корупції впала до нуля. А що, у нас була раніше толерантність до корупції, ти вважаєш, на слова? Богдан. На слова. Давай, відверто будемо говорити. А що, зараз кум немає? Мені здається, нічого не помінялось. Типу, проклятий сволоч, Зеленський сволоч, крадьот, тварь. Ну, кум має порішати. Ні. Що змінилося? Змінилося те, що ми тепер не ставимося до корупції як до природнього елементу нашого суспільства, яке можна, вона є і буде. Розумієш? І це дуже добре насправді. Тому що... Я радий твоїй впевненості. В мене її нема, вибач. Я знаю тільки одне, що люди ні хрена швидко не міняються. І, вибач, те, що я бачу, відбувається в нашій країні, воно ще й більше має, розумієш? Чому... Те, що ти говориш, от мене просто ще більше прибиває, тому що я, з одного боку, прекрасно розумію, хто такі європейці. Але з іншого боку, я не вірю, що вони не знають цього. Вони прекрасно розуміють, вони знають чи свої грішки, понятне діло. Ну, коли ти, дивись, от те, що зараз відбувається в країні, воно ж тим більше на долоні, тому що ми живемо за західний рахунок. Правда. На 60% захід. Тобто кожна, це ж додуматися, пам'ятаєш, як Зеленський, коли він там, я не пам'ятаю, до речі, італійцям, здається, Рай давав інтерв'ю, коли він це ляпнув, що наша корупція – це тільки з наших грошей, а не з ваших. Ти пам'ятаєш, він це видав реально? Я не знаю, хто йому підказав цю фантастичну ідею. Тобто, а як, я вибачаюсь, ти розділяєш ці бабки? Ладно, все. Просто ти розумієш, чому ти так впевнений, що всі люди у нас змінили своє ставлення до корупції? Ти згадай, як у нас в 15-14 році крики були: прокляти, барига, шоколади. Що, менше ненавиділи корупцію, ніж зараз? Я дивлюся по тим звільненням, які відбуваються після корупційних скандалів. Кого у нас звільнили після корупційних скандалів? Розкажи. Кого звільнили після ЄС-18? Кого? Резнікова ти маєш на увазі? Ну, а кого? А як ти вважаєш, звільнення через півроку за власним бажанням, коли парламент отак стоїть хлопає, це звільнення за корупційні ці? Ну, почекай. Ти ще скажи, вам шашечки і їхати, да? Я от, коли, наприклад, супроводжувала, скажімо, інформаційно конкурс на голову АРМА. Угу. От, кстати, шикарна ідея, дякую тобі. Да. Ідеальний варіант, дякую мені тобі. Пані Дума. Пані Думі дісталося від мене добряче. І що? Її поставили, Євромак її поставив. Так, вона його дівчинка, скажімо так. Але, скажімо так, зараз, коли... я спілкувалася про неї, в тому числі, там, з європолітиками. Вони знають, хто це? Вони
Ну, вона тільки тоді була призначена. Я думаю, вони навіть не знають, що таке АРМА. Я щось так думаю. В тому-то біда АРМИ, що АРМА дуже погано працює з міжнародними партнерами для виявлення активів за кордоном. У них інша функція робота. Ця, ну, в армії є ця функція. Ні, я просто, у них реальна робота та в іншому полягає. І ти про це прекрасно в своїх статтях і розписала, в чому їх робота полягає. Да. І зараз, навіть коли ті ж члени конкурсної комісії, які проводили там співбесіду з Думою, вони задають питання, опираючись на, в тому числі, мої публікації, посилаються на мене, як на журналіста, цитують мої розслідування, і їй доводиться виправдовуватися, їй доводиться щось придумувати на ходу. Але з посади її не звільняють. Але, знаєш, репутація-то підмощена, і це говорить, ну, почекай. Та репутація, йо-моє, у тебе права рука, це Татаров і Смірнов. Яка репутація? От уяви собі, ти бачила, наші з тої колеги зі схем зробили шикарне розслідування про Єфремова, який, виявляється, у нас просто втік в Росію. Просто тому, що прокуратура йому не продовжила нічого. А хто ж був у нас адвокатом пана Єфремова? А? Ну хто? Андрій Смірнов. А де він зараз працює? Заступником голови Офісу Президента. І ти кажеш про репутацію. І що, йому завадило це? Ти знаєш, мені нещодавно зателефонувала одна людина, яка працює у правоохоронних органах. Я про нього писала 6 років тому. В одній єдиній публікації. Так. В одній єдиній. Телефонує мені ця людина і каже, сльозно. Ви пам'ятаєте мене? Я такий-то, такий-то. Я кажу, пам'ятаю. А я такий, ви знаєте, ваша публікація мені шкодить моїй кар'єрі. Я тут перевожуся за СБУ в ДБР, і мене не пускають. ДБР? Та хай скаже, що Єрмака любить. І ще. Люди, якими люди, от я там розслідую злочини, корупцію, люди не хочуть мати зі мною справу, посилаючись на вашу публікацію. І мене не хочуть брати в ДБР через вашу публікацію. Можете прибрати свою публікацію? Я така, ні. Тобто, і публікація така невелика, до речі, це там не було таке розслідування. Але там були конкретні факти, неприємні, які його не украшають. Мені приємно це чути, ти що людину молодець, не беруть Люба, в ДБР, що людину не беруть. Хоч одна єдина публікація. Ну, ця людина ж при цьому не публічна, по ньому жодних інших новин взагалі нема ніде. Ну, одна от тому і Гугл – це єдине, що твоя стаття. Одна моя публікація, да, але вона розлетілась по іншим медіа. Цитування розлетілось по іншим медіа. І мені приємно, що робота приносить плоди, хай не зразу, так? Але, як виявляється, дійсно, навіть робота журналістів, вона шкодить людям, які роблять якісь злі вчинки, хай не зразу, але пізніше. Це накопичувальний ефект. Дай Бог, що ти була права. Я, чесно, дуже щасливий, якщо ти будеш права. Ні, ну я на це сподіваюся, які у нас варіанти. Я просто не знаю, от умовно, наш рух Євро... Чи готові, от я не знаю, знову ж таки, європейці ж розуміють, хто такі Татаров, Єрмак, Смірнов. Вони розуміють взагалі, що це за люди, Шурма, тобто, що вони себе являють, звідки вони. Вони розуміють взагалі природу, скажімо так, влади Володимира Зеленського, його оточення. Вони розуміють, хто ці люди? Я була в шоці від того, що мені задавали питання про Єрмака люди, які, як мені здавалось, повинні знати про нього більше, ніж я. Ну, породу своєї діяльності. Вони могли тебе як журналістку питати, окей. Просто твою думку спитати, вони ж могли. Вони питали мою думку, але вони їхнє формулювання запитань мене дивувало. Наприклад. Ну, тобто, там, от є інформація про те, що Єрмак має якісь контакти з Росією, і він впливає на Зеленського. Ну, що ви думаєте з цього приводу? Тому що нам здається, що це не зовсім так. Така, тобто, це не зовсім так. Купа скандалів. Слухай, купа. Ну, якби мені треба було з тебе витягти інформацію, я би теж би так би запитав. Щоб тебе підчепити, і ти сама захотіла щось розповісти. Якщо людина розумна, так і треба питати, щоб зачепити співрозмовника. Може і так. Може і так, а може і ні. Може, реально не знають. Ну, якісь дуже дитячі питання вони задають. Мені здається, що у людей такого рівня навіть такі питання не повинні виникати, коли вони спілкуються. Ну, я просто журналіст-розслідувач, я не голова СБУ, там, не... я, типу, не розвідниця, розумієш? Ну, своїх проблем вистачає, знаєш, що вони мають паритися іншою. Я от якраз також про це думаю, що вони особливо там не вникають в наші внутрішньополітичні процеси, тому що, ну... У них свої проблеми. У них свої проблеми є. І саме тому, мені здається, що наші дипломати повинні дуже прагматично підходити до меседж-боксів, які вони доносять
там урядом, да? Не розказувати про те, які ми там боротьба за свободу, це хорошо, це, ну, це красиві лозунги. Це хай Зеленський але потрібно, говорить. Але потрібно чітко проговорювати. Зробіть ось це, тому що вам вигідно ось це. Дуже простий прагматичний підхід. Треба пояснювати європейцям, чому їм вигідно це робити. А вони це розуміють, от за твоїми враженнями? От чому їм вигідно підтримувати Україну? У них є відповідне це питання сформульоване? Ну, я цього не бачу. Тому що, спілкуючись з політиками, я бачу, що у них все-таки більше оця емоційна складова присутня. Вони розуміють, що ми бідні і нещасні, що в нас гинуть люди, і тому треба захищати демократію. А ось такого чіткого усвідомлення, що нам вигідно це по трьом цим причинам, я цього не бачу. Розмазана картина, дуже розмазана. І я думаю, що у це всіх. Просто недопрацювання. У всіх, ну, от в Британії краще це розуміє. В Британії. Тому вони не в Євросоюзі, так? В Британії краще це розуміння, а от спілкуючись з політиками в Брюсселі, знаєш, яка в них є такий меседж, що, типу, ми не критикуємо корупцію в Україні активно, так як раніше, тому mm-hmm. що ми цим займемося після війни, ми боїмося нашкодити Україні. У них самоцензура спрацьовує, ні, скажімо це, так. Це, в принципі, логічно. Да, це логічно, да. Але коли їм задаю конкретні питання, там, а що ви робите для того, щоб там посилити, щоб ваші санкції реально працювали, щоб якісь механізми такі mm-hmm. напрацювати, щоб вони швидше працювали, щоб вони не просто були лозунгами, а одразу. Що вони так вшкварили, і вони говорять, що ну от у нас є конкретні органи, так ми над цим зараз працюємо. Ну це їхні, це то, що вони говорять. Але, чесно кажучи, я не вірю в те, що це приведе до швидких результатів, видимих нам. Ні, ну результати все одно є. Ти скажеш, я тобі скажу, знаєш, те, як вони за рік буквально відрізали російський газ від Європи, я прям хочу поплатувати. Це дуже круто, зверни увагу. Це, ну, так, жарти це жартами, але я от при всьому своєму скептицизмі, як купу речей, які європейці роблять, і причому собі на шкоду роблять. Це було дуже боляче для Росії, але для Європи. Але з нафтою вони не розв'язалися. З діамантами вони не розв'язались, з ядеркою вони не розв'язались. Да блін, вони ледь-ледь тільки зараз почали закривати вантажопотік великих машин, через які досі багато що йшло через Естонію. Ладно, не буде пропаганди. Хто хоче реальність, друзі, йдіть, раджу вам сходити до Андрія Кліменка на Blexi News. Він там, він коли починає розказувати про нафтові схеми обходу, і ти такий сидиш, думаєш, ну, як би да. Коротше, погані ти мені речі розказуєш, пані Люба. Ну, хотіла би розказати краще, але... Ну, дякую за правду, це реальність, така, як вона є. І от дійсно, у мене єдине головне питання лишилося, і я от і вам його здам, можете подумати самі, від розповіді пані Люби. Дійсно, чи це просто тому, що у них немає часу от, в всьому там дерьмі розбиратися? Чи вони все розуміють і так луп-луп, луп-луп? Оце єдине я не можу зрозуміти до кінця, чесно кажучи. Ну, мені здається, що перший варіант. Так, і все-таки немає часу у всьому там розбиратися до кінця. Тому нам потрібно, я ж кажу, тому нам потрібно, щоб ми робили роботу за них. Це я маю на увазі, щоб наше громадянське суспільство взяло на себе роль перевіряючих, наприклад, контролюючих ці наші фінанси, щоб дивитися, як насправді витрачаються кошти, які дає нам Європа на реконструкцію, на відновлення. І це дуже добре, що ми показуємо, ми, журналісти-розслідувачі, показуємо, що ми не боїмося писати про корупцію навіть під час війни. Окей. І це для них, для європейців, це гарний індикатор. Добре. Це говорить про те, що в нас є свобода слова, і що навіть під час війни ми готові працювати над помилками, і ми готові визнавати, що в нас є проблеми. Ну, успіху тобі в твоїй нелегкій діяльності, пані Люба. Любов Величко, українська журналістка-розслідувачка. От, власне, її враження від спілкування з нашими європейськими стейкхолдерами. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.